опанувати навички поводження зі зброєю, щоб у разі необхідності вміти її застосувати, обов'язок кожного громадянина. Щотижнево для одеситів та гостей міста проходять курси молодого бійця. Керівник курсу стверджує, що ініціатива організувати подібні заняття з'явилася у лютому. За допомоги волонтерської організації «Експедиція» запустити процес навчання вдалося вже 5 квітня. За цей час ази військової справи отримали понад 4 тисячі наших земляків. Після тижня вже війни ми знайшли контакти з волонтерським рухом «Експедиція». Вони нам допомогли формувати оці підрозділи, тобто з числа добровольців, які бажають прийняти участь в захисті Одеси, одеситів від ворога, зі зброєю в руках. Організували, вони нам допомогли організувати, саме формувати ці підрозділи, а ми вже знайшли інструкторів, в тому числі викладачі нашого підрозділу, військово-навчального підрозділу. І після цього десь приблизно з 5 березня ми почали заняття. По сьогоднішній день підготовлено, скажімо так, більше ніж 4 тисячі добровольців. Впродовж курсу кожен учасник опанує основи надання медичної допомоги після бойових ушкоджень, отримує початкову військову підготовку, а також ознайомиться з основами тактики ведення бою та взаємодії зі зброєю. Цікаво, що люди, які приходять на курс, різного віку та статі. Хтось вже розуміється на зброї, дехто тримає автомат у руках вперше. У будь-якому разі з цими вихованцями приємно працювати, кажуть інструктори. Вони старанні та вмотивовані. Матеріал освоюють добре та допомагають один одному. Тот, хто взагалі ніколи не держав оружие в руках, звісно, їм приходиться об'ясняти намного дольше. Ті, хто вже більш конструктивно держав оружие в руках, ну, з ними как бы уже немножко проще. Там именно работаешь по технике. Я хочу сказати, що всі, хто приходять, вони молодці. Вони молодці, вони приходять сюди получать знання. Они за свой город, за свою страну, за свой народ, за своих людей. Они за победу. Самое основное – навчити людину допомагати самому собі. Якщо він буде поранений, якщо буде ситуація, в якій йому потрібна буде допомога, щоб він не чекав і не знав, куди звертатися, щоб в нього були з собою якісь перші необхідні, навіть саморобні якісь джгути, які можна, наприклад, зробити з велосипедної камери старої. От. І еластичний бінт, рукавички. І цього буде достатньо для того, щоб припинити масивну кровотечу, від якої гинуть основна маса військових і цивільних людей. Всі дуже мотивовані і намагаються якомога краще навчатися тим прийомам, які ми тут викладаємо. Одесити, які пройшли курс молодого бійця, отримали велику кількість позитивних емоцій, а також важливий досвід, який зможуть застосувати у разі необхідності. Кажуть, що тепер вміють поводитись з автоматом або хоча б знають, чого він складається. Саме для себе я дізналася багато нового, тому що взагалі я виросла в сім'ї військових, але все своє дитинство і юність я не цікавилася цією тематикою і намагалася триматися осторонь від цього, тому що ця тема мені не близька зовсім. Тому це все для мене було нове. Як тільки я взяла до рук автомат, я зрозуміла, наскільки він важкий саме для мене, і що це все не так просто, як здається, коли нам показують фільми і ми бачимо, да, якісь відеоролики. Тобто це, ну, дійсно важко, і це на це треба дуже багато часу і багато тренувань. Ще не досить комфортно в бронежилеті із автоматом, тому що потрібен, мабуть, якийсь опит. А, ну, багато чому, я ж, як я сказав, це поводження зі зброєю, це перше, що як її розбирати, збирати і взагалі тримати її в руках, тому що до цього опиту я не мав. Багато дівчат, да, це дуже так стимулює, можна сказати, що всі йдуть, ніхто не ховається, ніхто не боїться. Якось підтримуєте дівчат, можливо, в цьому? Ну, показуєш, хто більше чого знає, хлопці, ну, все одно краще і швидше він схватує і зброю, і всі ці, а дівчатам чуть тяжеліше, ну, звісно, допомагає.
Інструктори стверджують, що своєчасний догляд за зброєю – гарантія надійності в бою. Мені пощастило згадати навички, отримані на кафедрі військової підготовки, та спробувати розібрати та зібрати автомат. Звісно, без постійної практики щось забуваєш, однак тут тобі завжди допоможуть та нагадають. Між факультативами учасників заходу пригощають гарячими стравами. Тут є і перше, і друге, і традиційний компот. Волонтери жартують, що війна війною, а обід за розкладом. Ну, дякують люди. Приємно, що дякують, Скажіть, різноманіття якесь є? Тобто, можливо, сьогодні одне, завтра там буде інше? Так. То було борщ різний, буває супи, так же і друге. Постійно різне. У нас немає такого, щоб кожен день одно і то же було. Тобто перше – це все ж таки борщ, правильно? Ілі борщ, ілі суп. І друге – чи це може бути макарони, це може бути якась ще каша друга. М'ясо теж є кожен раз якесь, щоб було ситно. Декілька десятків одеситів отримали сертифікати про проходження курсу молодого бійця. Організатори сподіваються, що зможуть надати необхідний досвід ще багатьом бажаючим. Звичайно, було б правильніше, щоб такі вміння українці отримували не після початку війни, під обстрілами та сиренами, а завчасно. Однак реалії життя вимагають швидкого формування військових навичок. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».